Закладки з дурманом. У Луцьку затримали збувачів наркотичних речовин. За інформацією правоохоронців, у Лучана вилучили 30 пакетиків з наркотиками, телефон та гроші. Окрім цього, допускають, що в ділка було двоє спільників 15 та 19 років. Зокрема, вже у них також вилучили 17 пакетиків із речовинами. Наразі організатора затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. За цим фактом поліція відкрила кримінал. Стаття передбачає від 6 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.